Мої шанування на каналі НТН. Кримінальні підсумки середи. У студії Олександр Бондарчук. Не перемикайте і ви побачите. ДТП на території лікарні. Хлібовоз на смерть збив стареньку пацієнтку. Подвійна трагедія в одній родині. Мати не витримала загибелі сина і стрибнула з вікна. Небезпечні салюти. Як з фейерверком зустріти Новий рік і не скалічитися, поради від свідка. Двоє загиблих та три розбиті автівки. Такий наслідок ДТП, що сталося поблизу села Сокиринців на Вінниччині. Там позашляховик розбив два легковики. 60-річний водій Mitsubishi Pajero не впорався із кермуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з Фордом та Пежо. 26-річний власник французького авто та його 22-річна пасажирка загинули. Ще одну 50-річну жінку травмовано. Водії Форда і позашляховика не постраждали. За фактом ДТП правоохоронці порушили кримінальну справу. Дорожня пригода зі смертельними наслідками сталася у Криму. 45-річний кермувальник «Жигулів» їхав майже порожньою і сухою трасою у бік Червоноперекопська. Раптом легковика винесло за межі дороги, де він на швидкості врізався в дерево. Сила удару була такою потужною, що лівий бік машини зім'яло, мов гармошку, а дах опинився в салоні вазівки. Чому сталася аварія, з'ясовують правоохоронці та припускають, водій просто заснув за кермом. В результаті даного происшествия пассажир автомобиля погибло на месте ДТП, а водитель доставлен в медицинское учреждение. По данному факту проводится проверка. Чергова ДТП із пішоходом та автівкою сталася на Волині. Вечірньої пори під колеса машини потрапила 77-річна бабуся. Зі слів свідків, вона перетинала дорогу поза зеброю та ще й у місці, де жодного ліхтаря. Тож водійка «Тойоти» не одразу помітила стареньку і дзеркалом зачепила перехожу. Та впала і дуже вдарилася. Із травмою грудей та зламаною ногою бабусю ушпиталили. Інспектори до її вкотре просять пішоходів пильнувати на дорогах. Хотілося б звернутися до пішоходів з вимогою про те, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху. Перехід в установленому місці є для них обов'язковим. Рухаючись в темну пору доби, по можливості одягати якісь світловідбуваючі елементи, щоб водії могли заздалегідь вжити заходів, щоб не допустити зіткнення. Загинути під колесами автівки можна не лише на переході чи тротуарі. У Криму та в Києві скоєно два наїзди на людей на території лікарень. Так, у Севастополі 62-річна жінка біля медзакладу потрапила під колеса Форда, що рухався заднім ходом. А у столиці така сама пригода сталася на територію Інституту фтизіатрії і пульмонології. 72-річна жінка була там пацієнткою, а водій, що скоїв наїзд, привозив харчі до лікарняної їдальні. Трагічний випадок стався ось на цьому місці. Водій «Газелі» вранці, як завжди, привіз хліб до харчоблоку. Територією лікарні автівка рухалась задки. Раптом під колесами «Газелі» опинилася старенька жінка. Кермувальник її просто не побачив. Раніше, якщо машина заїжджала передом, і там було місце, розворачувалося і під'їжджало сюди. А зараз вони задом вже заїжджають, ну, поки стройка це. Ну, звісно, будка шире, ніж кабіна. Ну, десь видно, попала в ту мертву зону, так називаємо, що водій її не бачив. Чому 72-річна бабуся не побачила «Газелі», можна лише припускати. Адже жодних свідків аварії немає. Люди збіглися лише тоді, коли жінка вже потрапила під колеса. У лікарні лихо вважають нещасним випадком і провину частково перекладають на стареньку. Уші заткнуті були. У неї ще був капюшон, а да, я подійшов, що перед цим платок один, платок второй, розумієте, капюшон. І у неї така вона невисока, все время ходила так от согнувшись, що-то. Так що вполне можливо, що вона її не слыхала, не бачила. Я вчора бачу, як вона лежала. Лежала. Ну, просто мені дуже жалко, водитель молодий, нормальний. І, а вона в комнатних тапочках у дощ вийшла. Це теж вже старо, що-то таке. Жінка була пацієнткою терапевтичного відділу. Її рідних у лікарні не пам'ятають. Після трагічного випадку в закладі призначили слідчу комісію. Водій, що скоїв наїзд, і далі привозить харчі до шпиталю. Переживає точенько. Ну, їздить нікому, так вона опять попросили на п'ять. Вона говорить, стресове состояние, звісно, було у нього. Молодий парень, ну що. Представляете?
Ступінь провини водія має визначити слідство. Правоохоронці вже порушили кримінальну справу. Так, дорожньо-транспортна пригода така трапилася з фатальним наслідком, де загинула жінка. Водій з місця пригоди не зник. Власне кажучи, на сьогодні досудове слідство триває, порушена кримінальна справа за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Якщо провину водія доведуть, йому загрожуватиме позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Ірина Винокурова, Олексій Соловей, НТН. П'яному водієві алкоголь не завада, занапастили інспектори ДАІ. Так пояснив причину аварії київський кермувальник. Напередодні близько першої ночі він їхав вулицею і несподівано врізався у відбійника. Розбита Тойота і пошкоджений асфальт, на водієві ані подряпини. Коли на місце прибули даївці, автовласник ледь тримався на ногах і запевняв, винні самі правоохоронці, що підкинули на дорогу величезного каменя. Та як з'ясували, його на проїжджу частину вивернув з-під розбитого відбійника сам винуватець аварії. Після тривалих умовлянь п'яного кермувальника забрали до райвідділку. Самогубство чи нещасний випадок? У Донецьку розбився п'ятикурсник Національного університету. Майбутній журналіст випав із балкона студентського профілакторію. Його мати страшної звістки не витримала і стрибнула з вікна власного будинку. Про подвійну трагедію в одній родині дивіться в сюжеті Олександра Токарєва. Володимир разом із другом святкував довгоочікувану зустріч. Вирішили посидіти в кімнаті профілакторію Донецького вишу. Будівля ця ще й гуртожиток. Приятелі принесли з собою кілька пляшок вина. Він вийшов, виходить, на балкон курити. А я в це время вийшов в другую комнату по делам. І коли вихожу оттуда, слышу, що там вже крики, що что-то случилось, і потім узнав, що він випав. Студенти терміново викликали швидку, але медики лише констатували смерть парубка. Одразу зателефонували матері загиблого і повідомили страшну звістку. Жінка з відчаю наклала на себе руки. Мати загиблого студента не витримала новину про смерть своєї дитини. Вона піднялася на 7-й поверх своєї багатоповерхівки і викинулася з вікна під'їзду. Чому загинув п'ятикурсник журфаку Донецького вишу? Його приятелі впевнені, це не самогубство і аж ніяк не вбивство. Предпосилок ніяких не було. Тобто не було ніяких скандалів, ссор, нічого такого не було. Тобто нормально, мирно, весело, музику слухали. Якщо були якісь предпосилки, там він в депресії сидів, з кимось поссорився, такого нічого не було. От в чому справа. Тобто просто вийшов покурити? Так. Да. Просто вийшов покурити. Можна сказати, факт того, що він сам це вирішив зробити, отрицати? Да. Я не вважаю, що він мог такий зробити. Олена мешкає навпроти кімнати, де сталася трагедія. Вона стверджує, балкони будівлі вже давно погнили, а керівництво університету ремонтувати не квапиться. Побачити на власні очі стан приміщення зсередини журналістам не вдалося. До профілакторію наказали не пускати. А що? Освітяни переконані, хлопець наклав на себе руки. І вимагають, щоб так твердили і студенти. Інакше звільнять. Общежитие находится в аварийном состоянии, и что действительно вот с такими мы живем лозунгами, и тем не менее сдаемся в эксплуатацию, камни нам летят на голову, и все, тем не менее все это продолжается. Теперь хотят еще ребят подставить тем, чтобы сказать, что они выбросили ребенка или было самоубийство. У ректораті все заперечують. Кажуть, жодних проблем з балконами немає. Якщо б були аварійні, він би мог просто, допустимо, розрушено, там, допустимо, було повреждено, якесь ограждення. Я виходив, смотрел, балкони, звісно, допустимо, вид неприглядний в якомусь степені, але це не повлияло на те, що він, допустимо, переупав. Тому що, по всій версії, це не упадіння, а якось як... Я навіть не можу, прыжок. У міліції перевіряють усі факти і обставини загибелі студента. Згодом долучиться і прокуратура. Вона й зробить остаточні висновки. Олександр Токарев, Олександр Осадчий, Донецьк, НТН.
Жах на Вінниччині. Там батько роздушив свою дитину. Напередодні 29-річний селянин повернувся додому п'яний. Лягаючи в ліжко, не помітив, що там лежав його двомісячний синочок і гепнувся всім тілом на немовля. Мати крихітки у цей час спала у сусідній кімнаті. Що сталося лихо, зрозуміли лише вранці, коли в гості до подружжя прийшла бабуся хлопчика. Вона й викликала міліцію. Проти батька малюка одразу ж порушили кримінальну справу. За вбивство через необережність він може потрапити до в'язниці на 5 років. На Хмельниччині п'яний молодик зарізав школяра і тяжко травмував ще одну дитину. 26-річний безробітний причепився до учнів на вулиці, там і виникла сварка. Під час неї розлючений нападник накинувся на хлопчиків із ножем. 15-річного підлітка вбив, а його 14-річному приятелеві завдав тяжких травм. Зараз життю постраждалого нічого не загрожує, злочинця ж затримали гарячим слідом. А в Києві затримали вбивцю повії. 22-річну молодицю з перерізаним горлом знайшли в одній з квартир в Оболонському районі столиці. Судмедексперти нарахували на тілі 39 ножових ран. Слідчі з'ясували, нападники жертва були знайомі. В день трагедії кавалер запросив приятельку на винайняту квартиру і там жорстоко вбив. У міліції припускають, конфлікт виник через ревнощі або ж подруга попросила розрахуватися за інтим. Його було затримано при виході з ліфту, при ньому було вилучені речові докази, тобто кольце потерпілої, кредитна карточка, також були на лиці нього ознаки боротьби, які він отримав від потерпілої. А у Бахчисараї правоохоронці затримали нелюда, який пограбував і зґвалтував жінку-інваліда. Нахабний злочинець був певен, що вона не зможе захистити себе, тож напав просто посеред білого дня і на вулиці. У чергову частину Бахчисарайського райвідділу міліції звернулася місцева мешканка і повідомила про зникнення племінниці. 29-річна небога вранці повела свого сина до садочка. Відтоді її ніхто не бачив. А вже настав вечір. Жінка була інвалідом першої групи, тож так надовго ніколи з дому не йшла. На місце происшествия виїхала слідчо-оперативна група, зайнялася поисками дівчинки, але її не знайшли. Під'їхав додому, вони побачили, що дівчинка повертається вся в сльозах. Жінка розповіла міліціянтам, коли поверталася додому з дитсадка, на неї напав чоловік. Притулив до горла ножа і наказав іти за ним. Чинити опір бідолаха не могла, тож довелося підкоритися зловмисникові. Він привів налякану жертву в гуртожиток, де мешкає його приятель. Там побив, пограбував, а потім зґвалтував. Зняв з неї золоті серьги, мобільний телефон забрав, який впоследствии успів збити. Під загрозою ножа знасилував. І хоча жінка була страшенно налякана, все-таки запам'ятала адресу гуртожитку. Туди й рушили правоохоронці. Нападник ще був там. Його одразу затримали. Їм оказався громадянин Казахстана, який неоднократно був судим. Около полугода назад освободился из мест лишения свободы. Постоянного места жительства не имел. У всьому зловмисник зізнався, але переконував слідчих, що того дня взяв із собою ножа не для скоєння злочину. Просто хотів піти по гриби. Та коли побачив на вулиці молоду жінку, закортіло інтиму. Це бажання й переважило. Розуміючи, що фізично хвора не зможе дати відсічі, напав на неї. У гуртожитку оперативники виявили речові докази. Ніж, білизну постраждалої і 15 патронів. В отношении данного гражданина были возбуждены уголовные дела по трем статьям – разбой, изнасилование, хранение боеприпасов. За кілька злочинів затриманий може пробути за ґратами до 10 років. Світлана Скляренко, Олексій Стороженко, Крим, НТН.